Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Удари росіян по критичній інфраструктурі Кривого Рога знову переконали нас у тому, з чого, звісно, складаються справжні цілі Володимира Путіна у цій жорстокій війні з Україною. Це не війна Збройних сил. І це, звичайно, не міфологічне звільнення українців від якихось там нацистів. І це, звичайно, не захист фейкових народних республік. І це навіть не війна з українською державою. Це війна з українським народом як таким. Володимир Путін робить все можливе і неможливе, щоб українці не могли жити на своїй землі. От нещодавно ми спостерігали злодійський удар по Харкову, після якого у городян на певний час зникли світло і вода. Тепер майже екологічна катастрофа у Кривому Розі. У багатьох районах міста також немає води, підірвана дамбу, піднімається рівень води у річці. І все це не помилки російських збройних сил, а новий етап війни Росії проти українців. Знищення критичної української інфраструктури. Коли Москва робить все можливе, щоб населення з південних і східних регіонів України переміщувалося далі у центр і на захід, щоб українці не могли жити у себе вдома, щоб врешті-решт багато хто емігрував з України, тому що не мав би реальних соціальних можливостей для того, щоб тут пережити зиму. З України виїхало вже десь близько 10 мільйонів людей у країни Заходу. Десь 3 мільйони людей росіяни змушені були переселити на територію Російської Федерації. Багатьох виселили з України на територію Росії силоміць. І от тепер здійснюються нові кроки, щоб спонукати українців виїжджати зі своїх домівок. Робиться все можливе, щоб перед зимою інфраструктура держави, не військова, підкреслюю, інфраструктура, а цивільна, ніяк не могла обслуговувати потреби городян. І це не останній такий злочин Володимира Путіна. Він тільки розпочав ці свої дії, які нагадують, Україні для боротьби із російською навалою потрібна ефективна система протиповітряної оборони. Адже навіть якщо уявити собі, що останній російський солдат під тиском українських визволителей залишить українську територію, це не означає, що Володимир Путін наступного дня почне перемовини з українським керівництвом. Ні, він буде робити все можливе, щоб замість його дипломатів з українцями гучно розмовляли його ракети. Він і далі буде намагатися знищити українську інфраструктуру. Він і далі буде робити все можливе, щоб українці не могли спокійно жити у себе вдома. Це тоді вже буде модель і для росіян бачити, що відбувається з тими, хто не підкоряється Російській Федерації. І, звичайно, для мешканців інших колишніх радянських республік. Якщо Росія на вас нападає, ви маєте скласти зброю, бо якщо ви будете продовжувати свій опір, від ваших міст все одно нічого не залишиться. Ви або будете горіти у пожежах, або тонути у водах своїх річок, у вас не буде опалення і світла. Ось що приносить Росія. Ось що таке справжній русський мір. Про що, до речі, сьогодні у Ізюмі говорив президент України Володимир Зеленський. Про те, що самі картини цього зруйнованого росіянами міста, вбивства мирних городян, нагадують українцям про злочини росіян у Бучі. Однак вже не шокують, тому що українці давно вже шоковані російськими злочинами. Давно вже шоковані поведінкою людиноненависницької держави. А Путін між тим намагається генерувати нові конфлікти. От зараз ми бачимо, що відбувається між Вірменією і Азербайджаном. І на Заході недаремно говорять, що російський президент хоче ще цієї війни, щоб нею відвернути увагу світу від України. Втім, цікаво, що і прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян, і президент Азербайджану Ільхам Алієв не відмовилися від участі у саміті Шанхайської організації співробітництва, що відбудеться
в узбецькому Самарканді. До Самарканду після свого перебування в Казахстані вже прибув голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Це перші візити голови Китаю після початку глобальної пандемії коронавірусу, коли Сі Цзіньпін не здійснював жодних поїздок за кордон. А тепер у столиці Казахстану він гарантував своєму казахстанському колезі Касим Жомарту Токаєву повагу до територіальної цілісності Казахстану, що, в принципі, є важливим сигналом для Російської Федерації. Адже не є ніяким секретом, що президент Росії Володимир Путін разом із своїм хижим оточенням може зазіхати і на казахстанські території. Адже його кінцевою метою є відтворення Радянського Союзу з усіх колишніх радянських республік, що входили до складу цієї жахливої держави. І ось у Пекіні, звичайно, зовсім не хотіли б, щоб після війни з Україною Володимир Путін почав ще й війну у Центральній Азії, там, де у Китаю багато своїх політичних і економічних інтересів. І таким чином територіальна цілісність і Казахстану, і інших країн Центральної Азії в політичних інтересах китайського керівництва. Однак, очевидно, що головною темою під час майбутньої зустрічі президента Російської Федерації Володимира Путіна і голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна у Самарканді, першої такої зустрічі після того, як Путін розпочав свою криваву людиноненависницьку війну проти українського народу, буде саме тема цієї війни. Спостерігачі впевнені, що Путін буде розмовляти з Сі Цзіньпіном про допомогу Росії у її протистоянні цивілізованого світу. Буде переконувати китайського лідера, що це їхня спільна війна. Що якщо він, Путін, переможе і роздушить Україну, він таким чином переможе і Європейський Союз, і Сполучені Штати. Доведе цивілізованому світу, що вони, країни цього світу, мають рахуватися з авторитарними режимами. Доведе, що жодна країна, яка кине виклик авторитарним режимам, не протримується на політичній карті світу і змушена буде капітулювати або перед військовим тиском Володимира Путіна, або перед загрозою економічної і соціальної катастрофи. Китай сьогодні фактично головний союзник Російської Федерації у протистоянні цивілізованому світу. Купівля російської нафти Пекіном допомагає Володимиру Путіну зменшити реальний ефект економічних санкцій Заходу, продовжити мілітаризацію своєї держави, готуватися до нових агресивних війн проти України та інших колишніх радянських республік, може хоча б тепер не центральноазійських. І також можна абсолютно чітко сказати, що так званий багатополярний світ, у якому авторитаризм буде змагатися з демократією, також є дуже важливий для керівництва Китайської Народної Республіки, для керівництва Комуністичної партії Китаю, яку, як ми знаємо, також очолює саме товариш Сі Цзіньпін. У Самарканді буде і президент Ірану Мохамед Раїсі. Іран, як ми тепер знаємо, поставляє Росії безпілотники для того, щоб російські збройні сили могли атакувати позиції українських збройних сил, для того, щоб російські збройні сили за допомогою іранської зброї могли захоплювати нові українські регіони. І оці контрабандні безпілотники, і сам саміт Шанхайської організації співробітництва у Самарканді нагадують, що на користь Росії створилася справжня авторитарна коаліція. Це не просто війна Росії проти України. Це війна авторитарного світу проти демократії, яка розпочалася 24 лютого 2022 року і буде продовжуватися довгі виснажливі роки і десятиріччя. А я вірю, що демократії переможуть. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!